Привіт, маю ось таку ляльку Kissway Trail. Це півмініатюрний ампельний трейлер з дуже гарними насиченими квіточками. Маємо таке ось напилення. Росте гарненько, бутонів маємо багато. Цвісти буде довго, потім буде шапка, але мені подобається ось такий ось водопадик ріденьких квіточок. Не можу ним налюбуватися. Дуже гарні. Квіточки тримаються довгенько. Вони такі не дуже маленькі. Листочки зубчаті. Росте з задоволенням. Пишуть, що якщо на сонечку, то забивається серединка. У мене під лампами ще й слабенькими, тому все окей. Ось, полюбуйтеся ще красончиком. Ось такий красончик. Дуже приємно його вирощувати.